Вітаю в ефірі вечірні новини. Протягом наступних 20 хвилин ми розкажемо вам про головні події, що відбулись у регіоні. Далі коротко про таке. На Харківщині активно відновлюються медзаклади. Смерть від ботулізму на Харківщині. Подробиці страшного отруєння. Знову в школу. Чи готові навчальні заклади до нового навчального року? У цьому році в області побудують 30 нових сільських амбулаторій. Загалом розвитку медицини обласна влада приділяє особливу увагу. Окрім будівництва, в регіоні ведуться ремонтні роботи, створюються належні умови і для пацієнтів, і для медичного персоналу. Деталі у наступному сюжеті. Цього року ремонти проходять у 20 медичних установах області. Десь часткові, десь комплексні. Уже стартував ремонт кардіологічного та хірургічного відділень обласної лікарні. Роботи йдуть у Вовчанській медустанові, Ізюмській міській лікарні, медзакладах Нової Водолаги, Краснограда та інших. На сьогодні немає району, де б не відновлювалися медичні установи. Крім цього, в планах губернатора області Юлії Світличної побудувати 50 нових сільських амбулаторій. На це вже є 200 мільйонів гривень. 30 амбулаторій побудують вже цьогоріч. 50 амбулаторій нового будівництва, частково з житлом під одну особу, по дві особи. Це службове житло для лікарів, які мають там працювати і мають можливість проживати безпосередньо на місці, де вони будуть працювати. На сьогоднішній день ми затвердили перелік з 30 амбулаторій, які будуть в першу чергу реалізовуватись за рахунок цих грошей. Додатково ми виділили гроші з обласного бюджету, це на медичне обладнання, на устаткування, на програм на забезпечення, додаткові гроші є, на забезпечення інтернетом, тому що ми сьогодні сучасні будемо будувати ці амбулаторії, які будуть відповідати усім критеріям сьогодення. Сьогодні вже йдуть проєктні роботи по всіх амбулаторіях, які плануються розбудувати. А це Шевченківська районна лікарня. Роботи тут розпочалися наприкінці 2017 року. І за свідченням медиків, з того часу в медзакладі відбулися значні зміни. Відремонтована покрівля, проведено утеплення стін, замінені вікна, двері, ви бачите, відремонтовані східці, ганки, планується ремонт пандуса, планується автостоянка, планується паркан. Тобто дуже вдячні мешканці нашого району і всі медичні працівники лікарні, щиро вдячні командній роботі голові Харківської обласної державної адміністрації Юлії Олександрівні Світличній за таку масштабну роботу. На сьогодні вже готова вся проєктна документація та кошторис на внутрішні роботи у поліклінічному відділенні лікарні. Загалом на ці роботи потрібно 12 мільйонів гривень. Підлогу, стіни, освітлення, каналізацію, водопостачання. Батареї можуть де поміняти. Не де, а якщо вже починати, то везде міняти. Тому що не мінялося, я ж говорю, з 83-го року. Окрім поліклінічного корпусу, в Шевченківській лікарні є окремі будівлі, де розташовані педіатричні, гінекологічні, хірургічні відділення, а також господарчі корпуси. На них також чекає оновлення. Сьогодні тут розпочато процес заміни вікон на енергоощадні. В цьому році зробили нам палату для учасників бойових дій. Так, ми зараз приводимо її вже надлежний вигляд і замінили нам вікна, яких утеплили двері, де були на коридорі, що значно покращило і загальний вигляд, і утеплення буде. Я думаю, що зараз жарко, але зимуємо це, відчуємо, і буде у нас дуже тепло, гарно. Реформа медицини йде поступово. На Харківщині за ініціативи губернатора це не лише підписання декларації з лікарями. Це системна робота, будівництво, ремонти, нове сучасне обладнання. Зміни в системі охорони здоров'я сьогодні є одним із пріоритетних. Сьогодні голова області на цьому наполягає. Вона особисто контролює всі ці зміни, всі ці процеси, які відбуваються сьогодні в системі на території області. І я переконаний, що нам вдасться поліпшити ситуацію і довести її до того рівня, якому має вона відповідати. В першу чергу такі можливості з'явилися через реформу децентралізації, що дало змогу залучити більше фінансів на об'єкти, що потребують ремонту.
Привлекаем все возможные ресурсы, областные, государственные, а также помощь международную, техническую, для того, чтобы укреплять медицинскую сферу, для того, чтобы давать новые возможности и качественный ремонт, и качественные условия как для больных, так и для медицинских сотрудников, и для врачей. Программу по развитию медицинского комплекса будем продолжать на среднесрочную перспективу. В планах за 3-4 года полностью отремонтировать медицинскую сферу и переоснастить новым современным оборудованием. В більшості об'єктів медицини, які на сьогодні відновлюються, ремонтних робіт не було понад 20 років, а деякі не відновлювалися з моменту свого заснування. Анна Почапська, Віктор Сєріков, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Через смерть від ботулізму 42-річного чоловіка у Харкові поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил і норм» щодо запобігання інфекційних захворювань та масових отруєнь. Нагадаємо, подружжя з діагнозом ботулізм до обласної інфекційної лікарні доправили позавчора. Обом ввели сироватку, але чоловіка врятувати не вдалося. Учора він помер, його дружина у тяжкому стані. Правоохоронці встановили, що пара придбала рибу у селищі Ков'яги Валківського району. Чи законно її там продавали, нині з'ясовується. Перевіряються власники магазину, шляхи ввезення копченої риби до Валківського району і також сам магазин. Власники магазину на даний час все встановлюється, діяльність магазину поки припинена. Винним загрожує позбавлення волі терміном від 5 до 8 років. Цього року в області капітально ремонтують 200 шкіл. Регіон у лідерах щодо доступності та якості освіти. Впоралося на відмінно з підготовкою до нового навчального року, оцінює ситуацію заступник голови області Анатолій Бабічев. За його інформацією, літом йшла плідна робота, капітальні ремонти, реконструкції та часткові поточні ремонти в учбових закладах. Більше 200 шкіл ми змогли капітально відремонтувати за літній період, тому я можу з певністю сказати, що Харківська область вже на сьогодні готова до початку нового навчального року. Якщо казати, це і дахи відремонтовані, це і нові котельні, які встановлені, замінені котли, котельне обладнання, система опалення у школах. Там дуже велика кількість замінено вікон, здійснено заходи щодо енергозбереження. Тому всі ці заходи, я впевнений, дасть можливість нам, освітянам Харківської області, дуже класно увійти в новий навчальний рік і дуже плідно і якісно його провести. Всі школи почнуть свою роботу вчасно. Затримок через ремонти не буде, запевняє чиновник. Деякі навчальні заклади вже розробили план ремонтних робіт на осінні канікули. 1 вересня заклади розпочинають повністю навчання в контексті нової української школи. Це передбачає нове обладнання, нові дидактичні матеріали, нові засоби навчання першочків. Протягом навчального року планують відновити всю технічну базу, яка стосується стандартів нової української школи. Цей заклад – опорна школа селища Шевченкове. На сьогодні вона повністю забезпечена устаткуванням для кабінетів, де навчатимуться першокласники за новою програмою. Інтерактивна дошка дає три напрямки. Це, по-перше, мотивація учнів до навчання, це візуалізація навчального процесу. Дуже добре видно, наочність гарна, яскрава. Це пожвавлює ход ухіду року, це мотивує дітей до навчання, це дає можливість активніше залучати дітей до роботи. Гуляючи коридорами поки що порожньої школи, нас зустрічає вчителька української мови та літератури, яка розробила власну програму занять. Кабінети облаштувала в стилі національної хати. Такий вона вигляд мала влітку, коли на стіни можна було вивісити рушники, бо вже не топилася курна піч, коли можна було перепочити, бо вже було посаджено, посапано, все зроблено. І ось такий вигляд мала звичайна світлиця, де жили батько, мати і як мінімум шестеро-семеро дітей. В цій школі говорять, що за останній рік зроблено багато, як для будівлі закладу, так і для педагогів і учнів. В спортзалі навіть зробили скеледром. Сюди привозять дітей зі всього району. Те, що ми стали опорним навчальним закладом, відкрило для нас великі можливості щодо розвитку матеріально-технічного оснащення нашого закладу. Це ми істотно відчули у цьому навчальному році, так як із обласного бюджету на розвиток нашого навчального закладу було витрачено близько 4 мільйонів. В закладі 100% замінено вікна на енергозберігаючі пластикові, відремонтовано покрівлю,
В цьому навчальному році ми отримали 3 навчальних кабінети сучасник: фізика, хімія, біологія. Протягом літа ми отримали 2 навчальних кабінети для учнів перших класів. Нагадаємо, відновленням та реконструкцією навчальних закладів області опікується особисто голова регіону Юлія Світлична. Тож за літо встигли зробити багато, говорить Анатолій Бабічев. Проте це лише початок великої роботи, яка направлена на розбудову системи освіти в регіоні. Цього року ми дійшли до таких питань, яким не завжди приділялася увага. Це і ремонт їдалень, оновлення саме обладнання їдалень. Цього року це зроблено дуже багато. І встановити нове обладнання, і нові меблі, і нові комп'ютери, і нові кабінети. На все це передбачені вже кошти, тому ми не зупиняємося. Цього року за парти сядуть 240 тисяч учнів, серед них 27 тисяч першокласників. Анна Почапська, Євген Сіріков, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Пожежі в екосистемах – надзвичайний рівень небезпеки. Обережно, отруйні гриби. Рятівники разом з синоптиками попереджають. Найближчі дні у Харківській області буде спостерігатися надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Державна служба з надзвичайних ситуацій говорить про небезпеку загоряння в екосистемах. Лише за весняно-літній період було здійснено понад 1600 виїздів на пожежі саме на природних об'єктах. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. У Харкові з 15 по 17 серпня оголошено найвищий 5-й рівень пожежної небезпеки. Вже за серпень рятувальники здійснили понад 300 виїздів на пожежі в екосистемах. Горять луги, поля та посадки. Создається угроза як населеним пунктам, які примикають к этим открытым територіям, так і лісним і лісним масивам, в тому числі і населеним пунктам, які знаходяться в лісних масивах. Є такі поселки в Харківській області, ну і є небольші лісні масиви і в місті Харкові. Головна причина загорання в екосистемах – це людський фактор, говорить помічник начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Ігор Лупандін. Через випалювання сухостою або зухвале поводження з вогнем під час відпочинку на природі, особливо у вихідні дні. Нагадаємо, що цього року вже були пожежі, де двоє людей загинули, а троє отримали травми. Наразі усі служби порятунку знаходяться у підвищеній готовності. Совместное патрулирование – это лесного хозяйства, правоохранительных органов, нашей службы. И также проводится постоянно регулярный облет районов Харьковской области. Резервная техника вводится в расчет с личным составом, обеспеченной техникой, которая имеется в виду, что может подвести к месту пожара автоцистерн с большим объемом воды. И 4, и 5, и 6, и 7, и до 9 тонн. Имеется на вооружении плавающие мотопомпы. Это позволяет забирать воду с глубины от 20 сантиметров, даже до 15 сантиметров, ну и, естественно, глубже. Найбільш вогненебезпечні райони на сьогодні – це Ізюмський, Чугуївський, Балаклівський та Зміївський. За необережне поводження з вогнем в екосистемах загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність. Анастасія Саратова, Віктор Сіріков. Вечірні новини. На Харківщині минулого тижня грибами отруїлися 5 людей. Одна жінка досі у важкому стані. Це вже не перший випадок у регіоні з початку року. Люди збирали гриби у лісі та самостійно готували. Як берегтись від отруєння та на що треба звертати увагу, збираючи гриби – сюжет вечірніх новин. З початку року в Харківській області зареєстрували кілька випадків отруєння грибами, розповідають в обласному лабораторному центрі. Перший – у липні. Туристи з Бабаїв плавали на байдарках по Сіверському Донцю. На одній із зупинок зібрали гриби, на іншій посмажили на вогнищі та з'їли. Троє людей отруїлися і потрапили до реанімації. Ще один випадок стався минулого тижня. Грибами отруїлися 5 людей. Які знаходяться зараз на ліченні в токсикологічному відділенні 2-ї міської лікарні. Із них дві жінки, троє чоловіків, одна жінка – стан тяжкий, остальні – в середній тяжкості. Вони збирали гриби в районі Старого Салтова. З їх слов, вони їх відварили, потім прожарили, це була сіра рядовка. Неїстівні гриби діляться на 3 групи, розповідають фахівці. Перша – це умовно їстівні. Вони впливають на шлунок та кишечник. Друга група – це гриби, які поражають центральну нервну систему. Сюди відносяться всі мухомори практично. І третя група найбільш
Опасные – это те, которые поражают печень и почки. Сюда, прежде всего, относится бледная поганка. За словами лікаря, більшість людей, які помирають від отруєння грибами по всій Україні, вживають саме бліду поганку. Її легко сплутати з шампіньйоном, сироїжкою тощо. Тож при збиранні грибів фахівці радять не зрізати їх, а виривати повністю. І додають, це не шкодить розмноженню гриба. Основне відличие бледної поганки від шампіньйона заключається в тому, що шампіньйон не має клубневидного утолщения на нижней части ножки. Надо извлекать грибное тело полностью, чтобы видеть, если там есть утолщение клубневидное, то это гриб ядовитый. Симптоми отруєння грибами – це нудота, діарея, біль у животі, запаморочення, зниження пульсу та інші. Вони можуть проявлятися від кількох годин до кількох днів. Вот у нас был случай такой, что женщина ходила до 5 дней на работу, все, пока ей не стало совсем плохо. Потом оказалось, что это отравление грибами. Так что тут трудно. Но в любом случае нужно помнить о том, что ни в коем случае нельзя брать грибы, о которых ты ничего не знаешь. Категорически мы против того, чтобы эти грибы давали детям. Діти до 12 лет. Аби уберегтись від отруєння, фахівці радять взагалі не вживати дикорослих грибів. А якщо збирати, то тільки добре знайомі. Але пам'ятати, вони також можуть накопичувати токсини. Тож збирати їх поблизу доріг та підприємств не можна. Готувати гриби потрібно в перший день після збирання варити не менше 3 разів, при цьому змінюючи воду. А при появі будь-яких симптомів отруєння треба негайно звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням. Кристина Загребельна, Віктор Серіков, вечірні новини. Біля одного з харківських торговельно-розважальних центрів пронісся смерч. Відео на камеру телефону зробив один з очевидців події. На записі видно, як на території пустиря закручується вихор темного кольору. Потім смерч починає зміщуватися вбік, при цьому вітром несе фрагменти сміття і невідомих предметів. Наступний блок вечірніх новин продовжать такі матеріали. ДТП на Салтівці. Є постраждалі. У Харкові трамвай зійшов з рейок. Новий проєкт з пошуку дітей запрацював в області. У Харкові в районі шляхопроводу зійшов з рейок трамвай та перегородив рух транспорту. Подія сталася на вулиці Морозова. Автомобілі вимушені були виїжджати через трамвайні рейки на зустрічну смугу, щоб об'їхати місце аварії. Нагадаємо, це вже не перший трамвайний дрифт у Харкові. Так, 8 серпня трамвай 27-го маршруту через несправність колій потрапив у ДТП із автівкою «Мерседес-Бенц». Подія сталася на перехресті вулиць Плеханівська та Польова. А от 6 липня на маршруті номер 26 трамвай злетів з рейок та зніс стовп. За даними управління Укртрансбезпеки в Харківській області, та аварія сталася через втрату колеса трамвайного вагону. Його кріплення відкинуло на 300 метрів. Електрична опора впала в 20 метрах від трамваю, який рухався назустріч. Рух було призупинено, постраждалих внаслідок аварій немає. Сьогодні на перехресті вулиць Механізаторській та Гвардійців Широненців сталося ДТП, в якій постраждала дитина. Як видно на цих кадрах, один із учасників ДТП намагався проскочити перехрестя на червоне світло. Внаслідок цього легковик зносить автомобіль, який рухався на зелений сигнал світлофору. В результаті зіткнення обидві автівки вилетіли за межі проїжджої частини. Унаслідок ДТП постраждали водій та 11-річний хлопчик. У Харківській області стартував спільний проєкт Національної поліції та одного з провідних операторів мобільного зв'язку. Передбачається, що за допомогою цього проєкту небайдужі абоненти зможуть допомогти у випадках зникнення дітей. Докладніше далі. Проєкт працюватиме у такий спосіб. При надходженні до Нацполіції заяви від батьків про зниклу дитину співробітники поліції інформатимуть компанію мобільного оператора та розсилатимуть усім абонентам мобільного зв'язку, які знаходитимуться у 3-кілометровому радіусі від місця, де зникла дитина, СМС. У повідомленні будуть вказані короткі прикмети та посилання на сторінку у соцмережі з фото і більш детальною інформацією. Розсилка робитиметься лише за згоди батьків. Ми сподіваємося, що громадяни отримали цю інформацію, відреагують любим удобным для них способом, чтобы проинформировать сотрудников полиции о том, что примерно похожие по приметам ребенок находится здесь. И все. Это вопрос времени. Чем быстрее такая информация будет у нас, тем больше
шансов, что ребенок останется неушкодженным и родители сохранят свои нервные клетки. Рік від року кількість зниклих дітей лише збільшується, говорять у головному управлінні Нацполіції області. Так, у 2014 році зникло близько 90 дітей, минулоріч – близько 300, а з початку цього року вже близько 280. Найчастіше свої домівки залишають підлітки, говорять у поліції. Особу тривогу і особу для нас проблему создає іменно уход малолітніх дітей. Чому? Тому що малолетний ребенок може, як ніхто другий, стати жертвою правонарушення, попасть під машину, угодити в колодязь і так далі. Тому чим швидше національна поліція і громадські організації, громадяни допоможуть нам знайти цього дитину, тим менше вероятність о том, що у дитина і у його батьків буде серйозна проблема. Абоненти, які отримуватимуть смски, за сервіс не платитимуть. Також можна безкоштовно відмовитись від сервісу. Ми не передаємо дані об абонентах третій стороні. Тобто ми самі осуществляємо цю розсилку, вибираємо номера телефонів, не персональні дані, а номера телефонів абонентів з допомогою моніторингової системи. До цього проект вже стартував у низці регіонів, зокрема у Дніпропетровській, Донецькій, Львівській, Запорізькій, Херсонській областях. За рік роботи він вже дав результати. Всі 55 дітей, інформація про яких розсилалась за допомогою СМС, були знайдені. До кінця року проектом пошук дітей планують охопити всю Україну. Ірина Дергусова, Євген Сіріков, вечірні новини. На сьогодні все. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Харкові та області. Завтра на харків'ян чекає малохмарна погода і 32 градуси вище нуля. Тож вдягайтеся по погоді, беріть із собою парасольки і капелюшки від сонця. Бажаємо вам гарного вечора і не забувати, що життя прекрасне. Це були вечірні новини. Вже завтра о 20:30 ми розкажемо вам про події, що змінюють нас. Побачимось.